десяток яиц. Хорошие. Дрожжі даже есть, мука, можно спечь что-то. А ще олія, молоко, крупи, яблука, овочеві, м'ясні та рибні консерви. Такі набори отримала Ірина та інші родини переселенців в Олександрії від організації World Central Kitchen. Сьогодні ми привезли у Олександрію 2600 продуктових наборів, кожен з яких це 12 кілограмів продуктів. І це дуже важливі продукти, щоб сім'я із 3-4 осіб могла цілий тиждень нормально жити, щоб отримували і вуглеводи, і вітаміни, і все, що необхідно для нормального життя. Некомерційна і неурядова організація, заснована у США шеф-кухарем Хосе Андерсом, зараз щодня готує 350 тисяч порцій обідів і 35 тисяч продуктових наборів для українців. World Central Kitchen, їй 12 років, і вона працює насамперед в зонах ризику, де вулкани, де підтоплення, де пожежі, де будь-що відбувається. World Central Kitchen – це перша організація, яка завжди тут. І в Україні ми почали працювати з 24 лютого, з перших днів, тому що вже 21 лютого ми були на кордонах, і у 8 країнах світу ми зараз працюємо з біженцями з України. В Олександрію волонтери привезли 2 фури продуктів, аби вистачило всім родинам переселенців, зареєстрованих у громаді. В місті зараз зареєстровано 9300 переселенців. Зрозуміло, що частина з них трошки виїхала, але ми порахували, проводили, видавали талони, зробили такий підрахунок, і в нас 2600 сімей проживає в Олександрійській громаді. Це разом із містом Олександрією і селами, що поруч. І хочу сказати, що підтримка така гуманітарна, продовольчими наборами, вона дуже важлива. Оскільки люди, які переїхали, вони потребують саме і харчування, і засобів гігієни, і одягу, і хоча б така допомога продуктами харчування, вона для нас важлива. Видачу планують проводити щотижня. Саме настільки розрахований набір. Для родини Ірини продуктів вистачить навіть надовше, говорить жінка. Надовго, в принципі, так як ми втроєм з дітьми, то, я думаю, десь на півмісяця. Їдім немного, то нормально. На Кіровоградщині вже видали аналогічну допомогу у Світловодську. На черзі Знам'янка і Кропивницький. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.